Привіт! Ви на каналі Луп-Луп В'язаний мінімалізм. Мене звати Наталка, і це моє перше відео на YouTube. У нас залишився буквально тиждень до Різдва. Зараз всі дуже активно прикрашають свої домівки, ставлять різдвяні ялинки, достають всі свої коробочки, пакетики з різдвяними прикрасами для дому. Тому я вам сьогодні пропоную зв'язати зі мною ось такі неймовірно класні, дуже пухнасті, об'ємні, невеличкі і легкі зірочки спицями. Це дуже класний проєкт для використання залишків пряжі. Вам знадобиться дуже небагато матеріалів. Я все дуже детально розкажу і покажу. Вони будуть дуже класно виглядати на вашій ялинці. З них, якщо зробити петельку, можна зробити з них гірлянду. Наприклад, не робимо петельку, робимо скільки забажаєте таких зірочок, складаємо їх в гірлянду, поєднуємо мотузочкою, можемо додати ще якісь декоративні елементи, наприклад, дерев'яні бусинки, якісь блискітки, якісь, може, скляні бусинки, все, що вам подобається, все, що підходить в вашій кольоровій гамі вашого свята. Тому тут фантазія безмежна, можна використовувати як забажаєте. І гірлянда, і на ялинку, на ручки дверей, на різдвяний віночок. Просто будь-що, будь-де і будь-коли. Дуже класний слоган до цих зірочок. Пряжу ви можете обирати будь-яку. В мене, наприклад, оці біленькі зроблені з одна ниточка пуху норки китайської, і одна ниточка в мене була бавовна з льоном. Просто поєднала дві ниточки, і все, у нас вийшла така помірна пухнастість, бо якщо було б дві нитки пуху норки, то був би такий котик-муркотик нормальний. Тобто тут ви вже регулюєте, як хочете. Ці руденькі, вони теж, якби було заявлено продавцем, це теж був пух норки, але він, я так розумію, інший, м'яко кажучи, тому вони не такі пухнасті, але вони дуже такі м'якенькі, вони з невеличким, якби ворсиком, але тим не менш вони все одно дуже класні, дуже класний колір, такий як кориця, мабуть, щось подібне, дуже класно. Далі нам потрібне щось для петельки, якщо ми робимо підвісну прикрасу. В мене тут замшевий шнурочок, він продається в багатьох рукодільних магазинах. Я брала в Монпасьє якось. І багато з магазинів, які продають пряжу, в них, в принципі, теж буває, трапляється такий шнурочок. Але ви можете обрати будь-що для цієї петельки, будь-яку стрічку, мотузочку, навіть таку саму пряжу, просто робите з неї петельку. І нам знадобиться ще наповнювач. В мене ось такий синтетичний наповнювач. Вгадайте, з чого? Зі старої подушки. В кожній оселі рано чи пізно знайдеться подушка, яка вийшла з ладу, тому це дуже класний варіант для того, щоб не викидати таку подушку. Ми її просто беремо в машинці, сушимо. Наповнювач синтетичний, тому він якби довго нам прослужить, він сильно не забивається, тим більше, що у нас маленький виріб, тому куди там забиватись. І знадобиться нам дуже небагато. Спиці нам потрібні. Спиці ви підбираєте під пряжу, яку ви самі собі оберете, тут все індивідуально. Пряжу обираєте ту, яка вам подобається, тої товщини, якої вам подобається, в залежності від товщини цієї пряжі, ви будете обирати спиці. Тому не будемо зволікати, починаємо в'язати. Поїхали! Ну що, розпочинаємо. Як я і казала, нам знадобиться пряжа,
яку нам хочеться, у ту кількість складень чи тої товщини, якої нам хочеться. Від цього буде залежати розмір нашої зірочки. Нам знадобляться спиці шкарпеткові, наповнювач і мотузочка для петельки, ту, яку ви оберете. Так прикольно виглядає, ніби це якась хмаринка. Я для наочності обрала такий гарний червоний колір, він такий різдвяний, як на мене, дуже святковий. Це в мене шкарпеткова пряжа. В принципі, ви можете обрати будь-яку. Сьогодні будемо в'язати з неї. Це метраж, якщо вам цікаво, це метраж 420 метрів на 100 грам. Ось така вона не дуже товста. За бажанням ви можете зробити в 2 складення, хоч в 3. Можна зробити просто гігантську зірку, зробити з неї подушку, до речі, так і роблять. Беруть товсту пряжу, здається, трикотажну, і роблять такі дуже великі, такі об'ємні, класні зірки, і це використовується прямо як подушка, бо вона такого повноцінного розміру подушки. Отже, починаємо. Нам необхідно, це я трошки поки посуну, нам необхідно зробити хвостик. Зараз будемо набирати петлі. Отже, потрошку починаємо. Початкова петля. Я одразу скажу, що я не претендую на звання майстер в'язання Всесвіту, тому я буду показувати, як я в'яжу, як мені зручно, як я звикла. Тому, якщо якісь будуть технічні зауваження, ви, звичайно, пишіть в коментарях, я все почитаю, але не будьте занадто суворі, тому кожен майстер робить так, як йому зручно. Отже, перша петля. Наша задача зараз. Нам треба набрати 3 спиці по 30 петель і 1 спицю 25 петель. І плюс 1 для замикання в коло. Отже, це в нас замикаюча буде петля. Поїхали, набираємо 30 петель. Я набираю таким доволі стандартним способом. Так, оце починається невезіння тих, хто в'яже. Мені хвостика вистачило на 3 спиці, а нам ще одну треба добирати. Тому що ми робимо? Розпускаємо. Так буває, нічого. Розпустили? Починаємо знову. Поїхали. Знаєте, хто не розпускає, той не в'яже. Я нещодавно десь прочитала цю фразу, вона мені дуже сподобалась, і вона відгукнеться всім, хто займається цією справою для терплячих. Набираємо петлі. Нагадую, ми набираємо 30 петель на 3 спиці, по 30 петель, і на 4-ту спицю 25 петель, плюс 1 для замикання в коло.
Так, набрали. Хвостик залишаємо. Далі. Тут, в принципі, можемо хвостик... ні, не будемо. Не будемо зав'язувати. Так, тепер важливий момент. Нам треба всі спиці, нам треба петлі замкнути в коло. Для цього нам треба спиці розвернути так, щоб ця косичка, вона була всередині кола. Тобто всередині, щоб нічого не перекрутилось. З цим будьте дуже уважні. Зараз буде теж такий не самий приємний момент для всіх, хто в'яже по колу. Це замикання першого ряду і в'язання першого ряду. В мене просто є така особливість, я в'яжу доволі туго. Це в мене, знаєте, вже звичка, бо в'яжу я з дитинства і важко перевчатися. І мене цей перший ряд завжди трошки нервує. Тому ми підсуваємо ці петельки до краю. Тепер я пров'язую крайню петельку з лівої спиці лицьовою, підтягую по максимуму, наскільки це вдасться. І першу петельку, яка була на правій спиці, перевдягаю, протягую пров'язану петлю через оцю. Все. Так, передягаємо. Оп, назад. Перевіряємо, щоб у нас на лівій спиці було 30 петель, про всяк випадок, бо буває всяке. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24, 26, 28, 30. Ага. Так, оцю одну перекинемо сюди. Так. Знаєте що? Мабуть, що ми... ні, ми не будемо вішати маркер. У нас наша оця ниточка, хвостик, він буде нам замість маркера. Оці, якщо у вас вийшла така трошки довгенька петля, нічого страшного, потім це все виправиться, я покажу як. Отже, починаємо. Наша задача. Ми зараз в'яжемо 10 петель, робимо убавку, із 3 петель робимо одну, і далі я показую. В'яжемо 10 петель лицьовими. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пров'язали 10 петель лицьовими. Трошки буду тут робити ці зайві рухи, бо по бамбуковим спицям воно не дуже добре ковзає. Але це й добре, бо ми не загубимо петлі, вони не зіскочуть. Так. Далі робимо убавку. Убавку ми робимо з 3 петель. З 3 петель ми будемо робити одну. Яким чином? Показую. Перші 2 петлі нам потрібно перезняти з лівої спиці на праву, ось таким чином, за передню стінку, зліва направо. Дивимось. Піддіваємо. 2 одразу. Перезняли. Дуже обережно. Все притримуємо. Перезняли. 3 петлю пров'язуємо лицьовою. І далі теж дуже обережно оці 2 петлі піддіваємо і крізь них протягуємо пров'язану оту 3 лицьову. Оп, є. Бачите, в нас вийшла ось така
якби косичка, яка трошки виступає. Це далі буде краще видно. Далі, після убавки, в'яжемо 20 лицьових петель. Все уважно рахуємо, це дуже важливо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20. Тепер чергова убавка. Знову 2 петлі ми перезнімаємо за передні стінки зліва направо. Оп. 3 петля лицьова. І через 2 зняті петлі обережно протягуємо пров'язану. Оп. Трошки підтягнули. Далі знову 20 лицьових. По такому принципу ми робимо до кінця ряду. Тобто 20 лицьових, убавка, 20 лицьових, убавка. Все дуже уважно рахуємо. Так, у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Є. Знову убавка. 2 петельки ми перезнімаємо. Можна собі трошки тугенько. Так, допомогли собі і зліва направо перезнімаємо. Оп. 3 пров'язуємо. І протягуємо пров'язану петлю через перші 2, які ми просто знімали. Ой, обережно, тримайся, тримайся. О. Це буває, нічого страшного. Головне повністю не загубити петлю, бо буде неприємно. Є. Знову підтягнули 20 петель лицьових. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 10. Знаєте, я так зараз рахую, як фітнес-тренер рахує ці повторення, коли прес качають. Ну, ще 10, давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 20. Чергова убавка. Знову одразу допомагаємо трошки.
Оп, зліва направо переодягнули. Третю пров'язали лицьовою. Так, це буває трошки незручно. Все притримуємо обережненько. Так. Знову 20 лицьових. «19» і 20. Так, знову убавка. Все у нас повторюється. Так, трошки собі підтягнули петельки, зліва направо перекидуємо. Оп. Третю пров'язали. Так. Обережно все тримаємо. Оп. Далі бачимо, що ми підібрали вже до кінця ряду майже. Ось наш хвостик, ось він. І в нас залишається 10 петель. Їх ми і пров'язуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і остання 10. Є. Перший ряд у нас готовий. Так, хвостик наперед. Ой, укотилось. Так, перший ряд у нас готовий. Який принцип? У нас 5 убавок по колу, між ними однакова кількість петель. В першому ряду це було по 20 петель. Далі зверніть увагу на подальший принцип. Ми кожний наступний ряд будемо зменшувати оцей проміжок між убавками на 2 петлі. Тобто у нас було 20 в першому ряду, відповідно в другому ряду у нас буде 18. 18 петель лицьових, убавка, 18, убавка. І так до кінця ряду. Перший сектор, називаємо його так, убавок на лицьових петель, вибачте, у нас розбитий навпіл на початку ряду. Тому, якщо нам треба 18, то ми робимо половину, це 9, потім убавка, потім 18, 18, 18 і в кінці закінчуємо 9 петлями. Поїхали. 9 лицьових. Раз, два, 3, 4, вже легше в'яжеться, 5, 6, 7, 8, 9. Є 9 лицьових. Далі робимо убавку. Так само 2 перезняли, зліва направо, це важливо. Лицьова і оп, перевдягаємо. Далі робимо 18 лицьових. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Убавка. 2 перезняли зліва направо, лицьова. Угу. Так, щось тут трошки. Оп. Так, це щось негарно пішло. Нічого, зараз ми все виправимо. Буває, нічого. Це не страшно. Так,
18 петель далі. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Робимо убавку. Перезняли, третю пров'язали. Оп, перевдягнули. Все. Нічого складного, просто треба, як то кажуть, наловчитись. Далі ще 18 лицьових після убавки. Раз, два, три. Все гарненько підтягуємо, щоб не було протяжок ніяких дірочок. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Убавка. І знову 18 петель. Сімнадцять, 18. Убавка. Є. І в нас знову ми майже в кінці ряду, тому в нас має залишитись 9 петель. Отже, ми пров'язали 9 петель в кінці ряду. Тепер переходимо до ряду номер 3. По аналогії можна здогадатися, що кожний наступний ряд у нас буде якби зменшуватись кількість петель. Тобто, якщо в першому ряду у нас між убавками було 20 петель, а в другому ряду 18 петель, то це логічно, що в третьому ряду між убавками буде 16 петель, далі 14, 12, 10, 8 і так далі, поки у нас не залишиться всього 5 петель на наших 4 спицях. Отже, давайте пров'яжемо разом ще один рядочок, в якому у нас між убавками буде по 16 лицьових петель. Це, нагадую, третій ряд і 16 петель між всіма убавками. В першому рядочку ми в'яжемо половину, тобто половина від 16 – це 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З кожним наступним рядом у нас вже буде вимальовуватись наше полотно. Так, пров'язали 8 петель, робимо убавку, як завжди. Тут у нас все стабільно, нічого не змінюється. 2 петлі перезняли, третя лицьова, і потім через 2 зняті петлі ми протягуємо пров'язану лицьову. Підтягуємо ниточку завжди. Далі 16 лицьових петель після убавки. Робимо убавку, перезнімаємо 2 петельки. Це щось кішка моя виє на фоні. Допомагає. Так, підтягуємо. Зробили убавку і наступні 16 лицьових. Робимо убавку. Дві перезняли, одна лицьова. Оп, підтягнули. Наступні 16 лицьових.
Це я так на мізинчик вже звикла намотувати нитку, в мене так краще натяжіння. Так, 16 лицьових. 15, 16. Убавка. Є. Знову 16 лицьових. 15, 16. Наступна убавка. Оп. І маємо кінець ряду, тому має залишитись у нас половинка, тобто 8 петель. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Оцей останній відрізок в кінці ряду, він буде, знаєте, для вас якби перевірочним. Якщо у вас в кінці ряду залишилась вірна кількість петель, ви знаєте, скільки має бути, і у вас саме така кількість петель залишилась, це значить, що впродовж ряду ви все порахували вірно і ніде не помилились. Так, таким чином ми завершили наш третій ряд. І що ми вже можемо побачити трошечки? Вже щось вимальовується. Бачимо, що там, де робляться убавки, маємо таку косичку. І бачите, якби формується такий кутик. І в подальшому, коли ми будемо в'язати, якби полотно буде сходитись от сюди в центр, всерединку. Кількість петель буде зменшуватись, і ми дійдемо буквально до 5 петель, які ми потім стягнемо за допомогою голочки. Тому наступний 4-й ряд і до кінця ви вже в'яжете самостійно. Нагадую, що 4-й ряд у нас матиме 14 петель між убавками, наступний ряд 12, потім 10, 8, 6. І ми з вами зустрінемось в останньому або в передостанньому ряду і подивимось, як ми закінчимо цю детальку. Ще хочу вам показати одну таку, дати вам підказочку. Якщо ви за якоїсь причини просто відволіклись і забули, скільки вам необхідно в поточному ряду пров'язувати лицьових між убавками, то ловіть підказку. От дивіться. Я якби пам'ятаю, скільки мені зараз потрібно в'язати. У мене зараз ряд, де я маю в'язати... Оце прикол, я і забула. 10. 10 лицьових петель. Але показую. Оце в мене зараз початок ряду, тобто я роблю 5 лицьових половинку. 3, 4. І от якби ми бачимо, що ми вже наближаємось до нашої цієї косички. Бачите, у нас 5 таких косичок, оце де ми робимо убавку. І можете запам'ятати, що убавка у нас складається з 3 петель, із яких саме середня йде від цієї косички. Тобто, якщо ви навіть забули, скільки вам треба пров'язати лицьових до убавки, ми до неї доходимо, бачимо, у нас оця косичка, від неї ця петля, значить, по боках від цієї петлі нам треба для убавки, а все, що до і після, це вже лицьові петлі. Тобто ми бачимо, що тут косичка, перед нею петля, значить, нам ще треба одну лицьову пров'язати. От. Робимо убавочку. Раз. Вже воно так легко робиться. Далі, так, все підтягнули гарненько. Бачите, яка гарна косичка виходить. В'яжемо далі лицьові. В принципі, можна вже і в якийсь момент перестати рахувати, не відволікатись на все це. Так, бачимо, у нас тут наша косичка вже на горизонті. Ми перевдягнемо трошки петель. Це ми будемо, чим менше в нас взагалі петель, тим частіше нам доведеться оцим перевдяганням займатися. Ну, це нічого.
Так, бачимо, підходимо ми до убавок. Знову, це в нас буде центральна петля із 3 для убавок, значить, все інше ми в'яжемо лицьовими. Тобто ще одна в даному випадку. І от наша убавочка. 2 перезнімаємо, лицьова і наш фірмовий рух. Так, далі. У мене 10 лицьових. Це насправді дуже мене виручало, бо якщо ти нічого не записуєш в процесі, я зазвичай роблю якісь нотатки там на листочку чи в блокноті, але іноді бувають такі проекти, коли тобі думаєш, на що це записувати, і так все зрозуміло. Іноді ти все одно збиваєшся. І ось такі підказки, вони дуже рятують. Ну що, потихеньку ми наближаємось до фінішу нашої детальки. Бачите, у вас має виходити щось ось приблизно таке. Ну, не приблизно, а саме таке у вас і має вийти, щоб наша зірочка вийшла як треба. Бачите, у нас є такі 5 кутиків з такою косичкою, дуже акуратною. Якщо ви правильно робили убавки, як я показувала, то у вас вийдуть саме такі гарненькі косички. Те, що тут хвостики трошки закручуються, це нічого страшного, це на фінальний наш виріб ніяк не вплине. Давайте доробимо цю детальку разом. Бачите, в мене вже зовсім мало петель залишилось. Це такий трошки незручний етап роботи, але ми ж хочемо зробити щось дуже гарне, тому трошки попрацюємо. Так, я вже, як я вам і казала, і радила, щоб не рахувати, скільки нам треба в'язати лицьових петель, просто дивимось, де в нас косичка наша, і від неї якби відштовхуємось. Я вже навіть не рахую, який в мене ряд, якщо чесно, бо воно і не потрібно вже. Робимо наші убавки. У нас між убавками стає все менше і менше лицьових петель. Бачите? Буквально одну лицьову ми пров'язали, і в нас знову убавка. Перезнімаємо, пров'язуємо лицьову. Оп. Так, знову лицьова. Ага, от, в нас вже пішов ряд, де вже, мабуть, лицьових у нас не буде, тому ми повертаємо те, що пров'язали. Тепер будьте дуже обережні, тут є ризик, що почнуть випадати ці спиці з петель. Бачите, нам треба робити убавку. Це, мабуть, вже буде останній ряд, я так собі думаю. Бо в нас вже не буде лицьових між убавками. Так, дивимось, що тут. Да. Це в нас останній ряд. Тут перевдінемо. І убавка. У нас знову, бачите, косичка. Тому і лише одна петелька перед нею. Тому це наша убавка буде. Нагадую, що у нас в результаті на фініші має залишитись лише 5 петель на спицях. Так, знову ще одна убавка. Гарненько підтягуємо. Оп. Все підтягуємо, всі наші петельки, щоб не було отворів. Так, і це вже, мабуть, що остання наша буде убавка на цій деталі. Так.
перезняли, пров'язали лицьову і оп, перекинули. Є. Так, дивимось. Дивимось, що в нас вийшло. Підтягуємо. Як я і обіцяла, у нас залишається всього 5 петель. Що ми робимо далі? Ми відрізаємо нашу ниточку. У нас має бути голочка. Дивіться. Нам треба просто, як в шапці, коли ми закінчуємо робити, наприклад, шапку, у нас там такий самий принцип. Ми всі останні петлі, ми їх просто стягуємо. Для цього нам необхідно, ми взяли нашу голочку, знайшли, з-під якої петельки у нас виходить нитка, і просто беремо по черзі, це все тримаємо, щоб не загубити, по одній петельці, просто по колу, підряд, вдіваємо нитку, виймаємо спицю. Так, по черзі, обережно. Не переплутайте місцями спиці, щоб якби нічого не перекрутилося. Так, і останнє у нас залишилось. Є. Зробили, справились. Що ми маємо? Раз. Просто стягнули. Тепер будьте уважні. Оце у нас лицьова сторона. Тобто, де оці випуклі такі косички, це буде лице. Виворітна сторона така. Тому ми тут все по максимуму підтягнули. Обережно не порвіть. І нам треба вивести нитку на виворітну сторону. Тому я беру, і от бачите, тут така як зірочка, не зірочка. От сюди я прямо в центр втикаю голочку. І треба її на виворітній стороні закріпити, як вам зручно, можна з вузликами. Головне просто гарно закріпити. Якщо, до речі, бачите, тут в центрі якісь там у вас вийшли, наприклад, там трошки протяжки, ще щось, якісь отвори, от за рахунок оцієї ниточки цього хвостика, ви можете якби прошити ці отвори, тим самим ви заповните якісь прогалинки, які могли утворитись, або і не утворились. Тобто тут можна, знаєте, сумістити кілька необхідних таких, знаєте, вам моментів. І ниточку закріпити, і закрити прогалинки, якщо вони з'явились під кінець вашого в'язання. Тут сильно там прямо видумувати нічого не треба. Це буде виворітна сторона, і ця нитка, вона, 98%, що вона не вискочить. Все, ми якби прошили трошки серединку, трошки щось там заповнили, якщо треба було. Можна довести її до середини. Так. Оп. Все, готово. Цей маленький шматочок, який із середини, можна його вкоротити. Оцей, який був при наборі, оцей великий, ми залишаємо, він нам ще знадобиться. Отже, що ми маємо? Ми маємо ось таку детальку. Такі півзірочки. Зараз вона виглядає,
Може, не дуже симпатично, але потім, я вам гарантую, вам сподобається. І так прикольно пряжа така трошки ворсиста. Тобто трошки буде пухнаста зірочка. Так, наша задача зараз зробити точно таку другу детальку. Це ми будемо вже робити самостійно. Зустрінемось, коли у нас будуть готові дві такі детальки. Будемо зшивати і збирати нашу зірочку. Ну що, сподіваюся, у вас все вийшло. Ви мали отримати дві такі детальки, однакові. Це будуть стінки нашої зірочки, які ми зшиємо, заповнимо наповнювач і закріпимо нашу петельку. Отже, наша задача зараз сховати хвостики. Тут можна сильно, знаєте, до перфекціонізму не доводити, бо ці хвостики, вони якби підуть всередину зірки. І вони точно нікуди від нас не дінуться. Тобто закріпимо так, символічно. В принципі, для зручності ви можете цю ниточку максимально просто підвести до центру зірки. Так робимо на обох детальках. Так, далі залишили хвостики, вони підуть всередину. Далі нам треба взяти ниточку окрему, таку довгеньку, якою ми будемо зшивати наші детальки. Так, наша задача взяти одну з детальок і з зворотнього, з виворітного боку закріпити ниточку, просто якби зафіксувати її. Теж можемо залишити невеличкий хвостик. Трошки прошиємо. Так. Нам наша задача вийти на кутик. Робимо це, нагадую, з виворітного боку. Просто в кожну цю таку перемичечку, щоб не було протяжок великих. Так. І прямо от в кромочні отак вводимо. Є. Розвертаємо на лице. Беремо нашу другу детальку і складаємо кутик до кутика. Нам головне, скажімо так, правильно почати. Рівненько, а далі воно просто все піде само собою. Отже, дивимось. Зараз. Бачите, у нас є кромка і є наші лицеві петлі. Вони, бачите, якби от одна така косичка. Вона ніби, якби, як пояснити, вузликом закінчується. Така одна косичка, потім наступна косичка, наступна косичка. Тобто, щоб вузлик був від вас. Оцим звуженням
Ну, бачите, воно як отак іде. Ці дві напівпетельки, вони якби від вас ідуть, як стрілочка. Це важливо. Тобто ми наші майбутні стіпки будемо робити не за оце, а за оце. Моя кішка теж хоче допомагати. Так. Далі дивимось. У нас вийшла нитка. Ми маємо завести її за отакий от кутик, як я показувала, просто на другій деталі. Дарсічко, що таке мала? Кс-кс. Помічниця моя. Тепер бачимо отака маленька штучка. Ми якби маємо знайти оці галочки, наприклад, орієнтуємось по нашій косичці. Да? Отам перша галочка з цього боку від косички, значить перша галочка з цього боку від косички. Ми їх маємо поєднати. І далі ми йдемо просто галочка за галочкою. Один стібок на цій половинці, інший стібок на цій половинці. І так, туди-сюди йдемо по всьому периметру. Підтягуємо. Бачите, у нас нитка вийшла. Ось із цієї галочки, а наступна у нас ось ця галочка. Головне, нічого не пропускаємо. Галочка за галочкою. І занадто сильно теж не затягуйте, щоб не було прямо, знаєте, такого явного шва стягнутого. Тобто, якщо ви все правильно зробите, то ваш шов буде такий самий, як і полотно. Тобто у вас одні галочки будуть переходити, буде одні галочки, потім ваш шов, і потім інші галочки другої половинки нашої зірки. Так, ми вийшли на цій половинці. Тепер заходимо в цю половинку. І так продовжуємо до наступного кутика. Далі покажу, що будемо робити. Ну що, ми потихеньку підбираємось до першого кутика. Бачите, я вже шматочок зробила. Ось тут проходить шов. Сподіваюсь, видно. На виворотній стороні. Воно якби відчувається, але вам то не треба. Галочка на одній стороні. Підтягнули. Галочка на іншій стороні. Оп. Підтягнули. Це на початку не дуже все зручно робити, але хто ми такі, щоб здаватись? Так, потихеньку наближаємось до кутика. Так, ще бачимо, що в нас є галочка.
Так, і тут ще є галочка перед косичкою. От у нас є косичка, перед нею ще є галочка. Наша задача прошити кожну галочку на кожній детальці. Так, все, на верхній вже все. Косичку ми беремо. Вводимо голку в косичку. Так. Тут занадто сильно не підтягуємо, бо ми маємо... Так, не так. Так, не так. Буває. Дивіться. Особливість з косичкою. Коли ми прошили останню галочку перед косичкою, от у нас зараз на нижній детальці виходить нитка з нижньої детальки. Ще зробіть, додатково введіть якби всередину косички от, на себе. Виведіть нитку якби із середини косички. Тепер з верхньої половинки ми косичку повністю прошиваємо, як звичайні петельки до цього. І тут ми вводимо всередину косички і виводимо поруч. Таким чином ми зробили галочку, яка якби вписується в оцю верхню косичку. Бачите? Це ми зараз зробили. Це такий нюанс для оцих петель випуклих косичок. Далі наступний відрізок робимо так само. Наша задача прошити весь периметр до тих пір, поки в нас не залишиться два останніх кутики, тобто один такий, якби карманчик у нас залишиться. Робіть це, будь ласка, самостійно, зустрінемось на цьому моменті. Ми потихеньку наближаємось до передостаннього кутика. Вже маємо ось таку щось схоже на зірочку. О, такий ніби чоловічок. Голова, ручки, ніжки. Так. І ще трошки позшиваємо разом. Якщо хтось, можливо, не побачив, як то робити. Бачите, раз, підділи галочку. У нас є галочка, а над нею вже кромочна нитка. Галочка знизу, яка дивиться якби від нас. І галочка зверху, яка дивиться на нас. Оп. В результаті у вас має вийти ось такий фактично непомітний шов. Петля в петлю. Головне, щоб у вас якби деталі були складені ідентично одна одній, якби дзеркально, щоб умовно там від кутика 10-та петелька нижньої детальки відповідала 10-й петельці верхньої детальки від цієї кромочної, від цієї декоративної косички. Тому я раджу починати зшивати, от як ми сьогодні і робили, від кута. Так у вас буде менша вірогідність помилитись. І потім перероблювати все.
Але нічого, якщо помилитесь, це не страшно. Трошечки переробите, зато потім точно вже навчитесь. Це ж, знаєте, мабуть, особливість кожного навчання. Будь-що ви будете вивчати, якщо ви не помиляєтесь, не робите це знов і знов, то так можуть, мабуть, одиниці все навчитись робити з першої спроби, з першого разу. Але коли ви щось повторюєте, то в голові це краще відкладається, вже, знаєте, буде якась м'язова пам'ять, і вам буде легше це робити. Будете потім взагалі автоматично, здається, це робити. І, можливо, навіть з закритими очима. Але то вже наступний рівень майстерності. Я ще такого не досягла. Я завжди, коли в'яжу, я дивлюся на в'язання, я поки ще не навчилась в'язати наосліп. Але то дуже крута навичка була б. Так, ми наближаємось до кутика. Тепер увага! У нас залишилось 2 кутика і один отакий відрізочок. Бачите, так? Цей передостанній кутик ми поки не зшиваємо. Ми наблизились до нього. Прошили останні петельки до косичок. І ось тут ми можемо, в принципі, не входити в нижню косичку, як я показувала для інших кутиків. Так, відкладаємо. Трошки насипалось ворсу. Беремо нашу петельку, ту, яку ви хочете, з того матеріалу, який ви хочете. В мене тут, нагадую, десь 25 см. І робимо вузлик. І максимально його намагаємось підтягнути до краю, до цих хвостиків. Затягуємо. У нас вийшла ось така петелька. Тепер, поки відкладаємо. Ось вона. Тепер беремо наш наповнювач і потроху, не треба брати одразу велику, знаєте, жменю. Потроху набиваємо всередину. Увагу особливо приділяйте наповненню самих кутиків, прямо пальчиком. Оці там, в мене ось такі штучки, які так, як кульки, прямо пальцем туди залазьте, бо чим щільніше ви наповните зірочку, тим вона буде більш така пружна, знаєте, не буде розхлябана і така в'яла. Назвемо це так. Так, наповнюємо, розрівнюємо тут всі якісь нерівності. Ви все одно ви маєте розуміти, що це річ ручної роботи, що вона, знаєте, не буде у вас там під лінієчку симетрична. Тому ви робіть все від вас залежне, але, знаєте, не прагніть до якогось перфекціонізму. Просто робіть так, от як вам воно подобається. Робіть найкращим чином. І ця річ буде завжди вас радувати. А особливо буде радувати тих, кому ви захочете її, наприклад, подарувати. Так, дивіться, ми змогли наповнити 3 кутики. Бачите, вони такі вже, як подушечка, пухкенькі, класні. Так, повертаємось. Нагадую, що ми не прошивали зараз косичку.
Дивіться, ми вставляємо нашу петельку вузликом, якби в глибину. От, ой, бачите, втік. Так, вузликом всередину, пальчиком отак затиснули. Та що ж таке? Пальчиком затиснули, тримаємо. Тепер, дивіться, у нас зараз нитка виходить якби з передньої половинки. Да? Ми можемо отак трошки зробити обкрутів таких, буквально парочку. Вирівнюємо. Головне тут все тримати. І тепер прошиваємо нашу косичку задню. В принципі, тут, як ви собі придумаєте, зафіксувати цю петельку, так і буде. Головне, щоб вона, так, знаєте, намертво сиділа. І пришиваємо на передній стороні. Оп. Вона може трошки крутитись, то взагалі нічого страшного. Головне, щоб ми її зафіксували. О. Так, ще зробимо кілька таких контрольних стібочків. Раз, як завжди, петелька в петельку. Петелька в петельку, галочка в галочку. Головне нічого не пропустити. Кожна галочка має бути прошита. Це дуже важливо. Тоді ваш шовчик буде дуже акуратний. І не заплутайте нитку в процесі. О, бачите. О. Так. Ще трошки прошимо. Можемо дошити, знаєте, десь до половинки, або так, щоб заліз один ваш пальчик. Ну, тобто десь отак. І ми будемо наповнювати вже нашу зірочку, якби фінальною кількістю нашої цієї хмаринки. Так, дивіться, ми вже трошки підбираємось до фінішу. Вже зовсім трошки в нас залишилось. Ще зроблю пару стібочків. Дивіться, яка симпатюлька, класна. Боже, вони мені так подобаються, ці зірки, я прям, чесно, в захваті. Дуже вони такі затишні, класні, на подарунок, або як частина подарунку. Вкласти їх в якийсь подарунковий бокс. Ой, то взагалі клас. Так, дивіться, я залишила отвір, щоб вліз пальчик, щоб було зручно. І починаємо знову наповнювати нашу зірочку. Нам залишилось наповнити оці два кутики. Тому ми прямо пальчиком туди все проштовхуємо так щільненько, щоб не було ніяких пустот. Беріть потрошку. Подумайте, що може стати вашим наповнювачем. Це і вата якась може бути, може якісь шматочки поролону з якихось старих іграшок, якщо той поролон ще, знаєте, не зруйнувався, бо коли поролон старий, він просто розсипається в якийсь пил. Так. Проштовхуємо, щоб ці кутики були максимально симетричні.
не криві, не перекошені. Так. Прямо в самий оцей кутик. Важко сказати, скільки знадобиться цього наповнювача. Все буде індивідуально, все буде залежати від розміру зірочки, яка у вас виходитиме. Тому беріть з запасом. Зайвим точно не буде. Це якщо ви захочете купувати, бо в різних рукодільних магазинах продаються прямо такими великими пакетами. Такий холофайбер, він, здається, називається. Ну, але такого пакета вам вистачить дуже-дуже надовго і можна зробити дуже багато різних кльових речей. Так, я думаю, що приблизно досить. Ви пальчиком розрівнюєте, прямо, знаєте, там ковиряйтесь всередині, щоб, знаєте, не було десь там воно пусте, а десь прямо такий, як ковтун. Плюс-мінус рівномірно намагайтесь розподілити цей наповнювач. Все, я думаю, що досить. І нам залишилось, ну ладно, ще можна на одну маленьку штучку якусь, ну ладно, 2, додати. Потім ручками все одно розподілимо. Все, я думаю, що можемо зашивати вже до кінця. Так. Вже трошечки ще потерпіть, і у вас скоро буде просто дуже-дуже класна штучка. Дуже класна прикраса. А, знаєте ще як? Хоча, може, на початку відео я вже це казала. Але скажу ще раз. Оці штучки, отакі можна робити, якщо ви виготовляєте мобілі дитячі. Підвісні такі прикраси в ліжечко для немовлят. І можна із таких зірочок зробити ці підвіски, які крутяться. Плюс вони м'якенькі, якщо дитина захоче ними погратися, їй буде дуже приємно. Це, в принципі, як дитяча м'яка іграшка виходить. Тому для мобілів якось, знаєте, там скомпонувати якісь класні кольори, чи зробити зірочки і ще якісь об'єкти, там, чи з фетру, наприклад, пошити якихось персонажів, наприклад, і доповнити композицію такими в'язаними зірочками. Ой, то буде дуже класно. Так, ну що, майже фініш. Ура-ура! Вже майже фініш. Вже кілька стіпків. Ой, аж нитка вибігла. Так, де ми тут зупинилися? Останні наші стібочки. Тут будьте уважні на фініші. І все. Можна ще тут прокласти стібок. І вводимо всередину. Тепер дивіться, як закріпити нитку всередині, якщо в нас вже немає доступу. Так, ну я бачу, знаєте що? Трошки... ні, нормально. Нормально. Дивіться, вже все. Отворів ніяких немає. Пальчиком ми нікуди не заліземо. Що робити? Нічого страшного. Підтягнули. Просто вводимо голку всередину. Бачимо, у вас голка якби
почне упиратись в наповнювач. І якось там крізь нього прокололи і акуратненько в будь-якому місці вашої зірки вивели. Дивіться уважно. Раз. Тепер, дивіться, трошки натягнули. Воно тут затягнулось трошки, нічого страшного. Натягнули, обрізали і розпрямили назад. І цей хвостик, він втягнеться всередину. І все, ніякого хвостика тут не видно. Бачите? Оце клас. Дивіться. Дивіться, що ми маємо. Ну, краса. Ви тільки подивіться, які класні прикраси ви можете зробити своїми руками до Різдвяних свят. Будь-які кольори, пухнасті, непухнасті, навіть із шовку. Ці зірки, вони просто неймовірні. І вони стануть просто надзвичайною прикрасою для вашої оселі до Різдвяних свят, а також класним подарунком до близьких вам людей. Насолоджуйтесь, в'яжіть, прикрашайте ваш будинок і зустрінемось в наступних відео.